Олександр Григорович, чому ви не приїхали до Києва? Адже вас бракувало на Раді Ліг. А чого тільки мене бракувало? Ну, я не можу зрозуміти, чого тільки мене бракувало. Я просто не знаю, що так сталося, але з якихось причин мою охорону не випустили за приділи області. Це, напевно, хтось був заінтересований в тому, щоб я не приїхав на тому. Ну, то таке, то, знаєте, їхати туди, якби там був Козловський, якби там був Солов'ян, там, якби були президенти футбольних клубів, я туди поїхав би. Ну, там були представники, але я чесно хотів поїхати туди, хотів подивитися на це все, тому що ну, те, що відбувалося до цієї всієї конференції, я його просто трошки знаю, тому хотів би поїхати висказати це все в очі Макарову, не хотілося б зараз говорити, не дивлячись йому в очі, але... Я не знаю, які ви там будете далі питання задавати. Якщо воно буде такі провокаційні, я все одно не видержу. На ваш погляд, чому клуби вирішили не догравати чемпіонат і хто в цьому винен? Та ну зачем спирати всю вину спирати на клуби? Ну я не можу зрозуміти. Я думаю, що в нас от на сьогоднішній день чітко виявилося, що в нас риба гниє з голови. В нас просто-напросто ПФЛ, як такої організації, її просто не треба. Її треба просто анулювати і все. От я думаю, що нас треба присоединити першу лігу до УПЛ, там якомусь нижчому рангі, втору лігу до з аматорами якомусь там вищому рангі. І, ну, платити, щоб вони сиділи за наші гроші, просиджували штани, в памперсах там сидять уже, слава Богу. Скільки років? Тому що треба дати дорогу молодим, хай приходять і працюють. Чи знаєте ви, хто як голосував і чому саме так? Ну, ви знаєте, ну, знаю, хто як голосував. Мені інтерес, саме більше із цього всього, інтересна позиція Руха, який голосував, вроді би, за доігровку, а за кулісами там до всіх президентів дзвонили, розказували, що не треба так робити. Ну, я дуже здивований Балканами, яких, в принципі, я затягнув у першу лігу, і всі про це знають, і наскільки вони хотіли грати, а тепер сталося так, що вони не хочуть грати. У мене ж питання, Дім, а в чому проблеми? Ти ж хотів у першій лігі грати, а тепер ти не голосуєш, щоб задогравати. Ну, я думаю, що ви, ну, ваші вболівальники зроблять висновки по цьому всьому. Ну, то ваші проблеми, не мої. Деякі муніципальні клуби скаржилися, що не можуть догравати чемпіонат через брак коштів. А як треба було ПФЛ діяти в такому випадку? Просити гроші у УАФ чи відчепити їх і догравати у скороченому форматі? Ну, дивіться, я вам скажу, що недогравання чемпіонату, воно планувалося ще і з самого початку. По одній простій причині. Зробили такий протокол на рівні Германії. Ну, так в них же умови проживання зовсім інші. Звісно, муніципальні клуби цього всього не потягнуть. Така спеціально зробили це все. Я вам говорю, це все було задумано до цього і придумано це все, щоб на вирішення ісполкому. Зараз то, знаєте, коли ссоряться дві сторони, ну, в війні побідітеля, як обично, нікого немає. Виграє тільки той, хто мире. Тобто, там, хто помирив, там бандити, міліція, прокуратура, хтось від цього виграє. Так само і тут виграє тільки із полком, тому що зараз почнуть мішками нести, заносить, і хто захоче іграти, щоб тільки оприділили із полком. Ми цього робити не будемо. Ми хочемо, я вам казав, що ми хотіли, хочемо в будь-якому параметрі, в будь-якому місті, ми хочемо грати в футбол. Ми хочемо дограти чемпіонат. Яке воно буде, ну, я думаю, це на їхній совісті воно станеться. Рух за, Волинь утрималась, Минай проти догравання. Прокоментуйте рішення кожного клубу. Рух за. Я вже сказав, що Рух зробив свою роботу до цього всього і чисто символічно проголосував, тому що, ну, стидно було б, да, що сьогодні він голосує не за загравання, а 22-го на слідуючий день грає вже із Динамо Товарняк. Ну, тобто тут все понятно. Мене саме більше Волинь. Валентин, ти ж до мене приїжджав і казав, давай об'єднимося проти Руха, що нам той Рух? Я тобі що сказав?
Інгулес грає чесно. І ми будемо тільки в спортивній боротьбі, в спортивному принципі доказувати своє місце у вищій лігі. Навіщо це робити? Зараз ти об'єднився з Рухом, щоб унизити Інгулес. Та ви ніколи нас не унизите. Повірте, ми маленька, но горда птиця. І ми приймемо любе рішення, яке прийме із полком. Надо буде грати ще перший год, ще один год у першій лігі, ми будемо грати. Ну, якщо щоб ви знали, щоб ви просто знали, ми третє місце докажемо все одно, що ми по закону повинні займати третє місце. І зразу, я вам офіційно заявляю, ми відмовимося від виходу в УПЛ, тому що я вважаю, це буде приниження до наших футбольних клубів, таких як Оболонь, в першу чергу, Металіст. При всьому відношенні до Металіста, але я до них злий на футбольному полі. Поза футбольним полем я за справедливість. Тому я навіть якщо... А ми докажемо, що ми третє місце повинні займати. Повірте, я і в Лозанну піду, я везде, я докажу, тому що сьогодні, правда, на нашій стороні. Але, щоб ви просто знали, я відмовлюся від виходу в УПЛ, навіть із полком прийме таке рішення. Тому що це буде не спортивний принцип. А ми – народний клуб, і ми самі себе зробили. І ми від цього відмовимося. Чи не здається вам, що це тріо, вибачте за жаргон, розкатало договорняк? Так а що тут розказати? Мені вже відео скидають з ресторану, де вони після конференції сидять, Мінай, Рух і Волинь проливають то, що вони вже там вийшли. Виходить, що? Що вони зробили вже із полком нам все рішили. Значить, понятно, що вони вже будуть грати у вищій лігі, виходить, чи як? Ну, проливали вони всі в місті. Якщо треба, відео зброшу, покажу. Якими будуть подальші кроки Інгульця? Подальші кроки Інгульця ми будемо чекати рішення із полкома і приймемо таким, яким воно є. І ще раз говорю, футбольний клуб Інгулець зробив себе сам. І він, хочете, не хочете, а він сам зробив себе таким, що він став дійсно любимим народним клубом в Україні. І ми приймемо любе рішення, яке прийде з полком. Але якщо він прийме, що ми повинні, що ми займемо третє місце і ми повинні таким чином грати в УПЛ, відстігнувши від селя Металіст і Оболонь, ми з таким рішенням не приймемо і ми в вищу лігу не підемо. Щоб ви просто знали, Верес уже йшов такими способами і опускав Десну. Тепер де Десна, а де Верес. Це вам маленький приклад. Ми так не хочемо. Ми хочемо гордо, красиво зайти в УПЛ і портити настроєння там таким грандам, як Шахтьор і Динамо. Чи будете ви звертатись до виконкому УАФ, щоб той змусив першу лігу догравати? Бодай у скороченому форматі. Я не буду нікуди звертатися, я буду чекати рішення із полкома і свято вірю в те, що все одно із полкома хватить там совісті, хватить в них достоинства, щоб просто дограти чемпіонат в будь-якому виді, шестерка, не шестерка, я готов грати везде, де вони скажуть, тому що от всі кричать, що ми любимо футбол. Ребята, а як же ви любите футбол? Як ви зараз всі говорите за недоігровку? Ну як? Ну я не розумію, я без футбола схожу з ума. А ви зараз не треба грати в футбол. Ну, вболівальники дадуть вам оцінку. Дуже дякую. Може, і добре, що вас там не було, бо кажуть, що ви могли б на емоціях схопитися за зброю. Ви знаєте, ну просто смішно. Проти кого там витягувати автомат? Макаров, він лише раз доказав, що він просто як муму не може об'єднати крім себе просто професіональну футбольну лігу. Клуби повинні об'єднатися крім сильного чоловіка. Чи Гітаулін там, вони вже скоро в памперсах будуть ходити у Федерацію футболу України. Шановні, дайте дорогу молодим і нехай просто люди працюють. Повірте, в них думка буде друга, підход до футболу буде другий. Ну Макарова, я скільки підтримував, я його підтримував з першого дня. Скільки в нього було негаразів, я все одно казав, Сережа, остановись, маєте щось трошки неправильно робиш, Сережа, може оттуда все отак. Ну, вибачайте, ну коли я взнав всю історію перед цією конференцією, куди дзвонив Макаров місце з Морозовим і що вони всім клубам по-разному говорили, тому просто в мене виробився таке мнення, що ви просто-напросто вже в Федерації футболу так залізали там, що в них у всіх вже непроходимість буде.
Як ви будете утримувати команду, якщо наступний чемпіонат стартує аж у вересні? За що платити гроші? Ну, тут питання дійсно серйозне. Тут питання, я плачу за удовольствие, а воно, виходить, як були застойні времена. Іде один алкоголік, напився, підходить до ларька, вже таки хорошо випивший, каже, дає рубль і каже, мені ще бокал пива. Вона йому дає 60 копійок здачі, він каже, а пиво? Я говорю, а пива мені, то з тебе хватить. Ну, от так якби і тут. Я плачу за удовольствие, а удовольствия нема. Ну, все одно, я думаю, що ми будемо платити заробітну плату і будемо просто тщательно готуватися к новому сезону. І дай Бог, все-таки з полком ще раз рухвати розуму в них, якось вийти достойно з цієї ситуації, і ми все одно будемо продовжувати грати в футбол. Якщо хтось там хоче, думає, що я закінчу з футболом, глибоко помиляється. На вашу думку, скільки і які клуби зникнуть, поки ПФЛ буде чекати осені? Ну, дивіться, я не знаю, хто скільки, знаєте, я знаю по собі і хочу сказати одне, що в Інгульця запаса прочності при любих обставинах хватить ще года на два, на три, якщо навіть під підприємства працювати не будуть. Тобто це, ну, як би факт, я не привик когось обсуждати і когось робити. Скажу тільки одне, що з таким керівництвом, як у нас зараз в ПФЛі, ті Морози, Макарови, я скажу, що ми далеко ми не зайдемо і хороше нас нічого не чекає. Тому що на сьогоднішній день, говорив і говорю, риба гниє з голови. І ми, подивіться зараз на ситуацію, ми неодноразово зверталися, там нас арбітри вбили, там ще щось, там якась ситуація така. Ми можемо носити тільки рекомендований характер. Тобто ми можемо на конференції щось рекомендувати, звернутися в ісполком Федерації футболу. У мене питання, навіщо нам посереднику між Богом і землею? Ну не можу я зрозуміти, зачим? Ви живете, Мороз, Макара, ви живете за наші гроші, за наші взноси. Так я не можу зрозуміти. Давайте приєднайте нам, хай ми там будемо в 10-й очереді в УПЛ, ну ми, у нас буде один хазяїн. Зачем вот это все? Ну и просто действительно согласен с Александром Ивановичем за Булоні. Я готов, я согласен, що цю ПФЛ вона просто закрити на замок і просто або від'єдиниться від усіх і робити своє, що ми вліяли на суддів, на всіх, що ми якось могли, комітети, щоб ми, наші люди представляли інтереси ПФЛ. Наш один Макара, він му-му-му-му. От і все. А му-му не в Африці му-му. Олександр Григорович, з 25 числа можливо, МООЗ пом'якшить карантин, то в якому форматі, як ви думаєте, можна буде дограти чемпіонат? Послухайте, ну, я вам говорив і говорю, ми хочемо грати в футбол. В якому форматі вона буде, в якому там послабленні, не послаблені. Скажуть тести, будемо робити тести. Скажуть кожен перед кожною грою, будемо перед кожною грою. Ми хочемо грати в футбол. Інгулець хоче грати в футбол. Ви мене чуєте чи ні? Ну зачем оці глупі питання задавати? Ми будемо грати в будь-якому випадку футбол. Хоть приймуть рішення, що ми грали в футбол. Я хочу платити гроші за удовольствие. Удовольствие я хочу дивитися в футбол. От і все. Супер. Все?